У Сміді стрімко зростає вакцинація містян проти коронавірусної інфекції. Лише за 18 жовтня в пункт вакцинації у міському будинку культури звернулось 447 осіб. За результатами сьогоднішнього дня очікують приблизно такі ж цифри. Подібних високих показників вже давно не було, повідомляють у Смілянському центрі первинної медико-санітарної допомоги. На кількість всіх задекларованих у сімейних лікарів в міській первинці, ті, що отримали щеплення від COVID-19, складають 30%. Загалом у Смілі вже провакциновані 12557 смілян. З них отримали другу дозу щеплення і завершили процес вакцинації майже 10 тисяч містян. Також активно працюють і мобільні бригади, які вакцинують людей на робочому місці. Кожного дня у Смілянський центр первинної медико-санітарної допомоги надходять по декілька замовлень від трудових колективів. Станом на 19 жовтня з числа мешканців міста Сміли 462 особи хворіє на коронавірусну хворобу COVID-19. Під наглядом сімейних лікарів на амбулаторному лікуванні перебуває 409 осіб. З них дорослих 397, дітей 12. На стаціонарному лікуванні у Смілянській міській лікарні перебуває 121 особа, з них смілян 53. Померла одна особа з числа мешканців міста Сміла з позитивним результатом на COVID-19. Тож медичні працівники закликають містян не нехтувати дотриманням карантинних обмежень та заходів, а також вакцинуватись. Це єдиний порятунок від цієї хвороби. Наразі кількість захворівших стрімко зростає. Лікарі у кабінетах Смілянського центру первинної медико-санітарної допомоги, де приймають пацієнтів з підозрою на COVID-19, вже працюють у дві зміни.